Відбувалося одразу після Майдану. Наскільки було включені всі ресурси ворожої пропаганди в те, щоб знівелювати цінності Майдану? Скільки нам говорили, що нам дав цей Майдан? Для чого люди виходили? Нічого не змінилося і так. Скільки нам з ворожих каналів, які ми розуміємо, що це були канали, які контролювалися фактично службами безпеки ворожої нам держави, і з цих каналів нам завжди лили бруд про Майдан. Завжди хотіли знівелювати цінності Небесної Сотні, довести, що їхні смерті були марними. Але сьогодні ми стоїмо тут і ми їх вшановуємо. І це підтверджує, що не марні були ці смерті. Не марно все те, що робили люди на Майдані. Не даремно загинули всі герої Небесної Сотні. Тому що вони зацементували саме основу того, що ми і далі будемо боротися за свою свободу, незважаючи на те, що будуть робити. Хоч з голими палками ми будемо йти, щоб захищати свою свободу. Тому я хотів би звернутися до всіх, щоб ми і далі шанували героїв Небесної Сотні, поки живе пам'ять про них. До того часу у нас буде відчуття свободи, і українці ніколи не будуть підкорені іншими націями більше. Я думаю, що такі події, вони дійсно створюють і формують нашу сучасну ідентичність. І ми не можемо допустити, щоб в майбутньому знову сталися якісь такі події, які би могли певною мірою зменшити цінність нашої незалежності.